мене, наприклад, я закинув TikTok, у мене 7 переглядів. Так. Чого так багато? Питання. Так, я вже заїбався 7 разів дивитися своє відео. От в чому секрет? Дивись, успішного відео. Я скажу якісь певні речі, які, якщо ти зробиш, то вони там теоретично дозволять ролику набрати перегляди. Це банальні речі, звук і світло, нормальна картинка. Круто, коли одразу, ну, взагалі, TikTok це що? Скролинг просто дуже швидкий, навіть не так і в Інстаграмі. Ти дивишся одну секунду, якщо тобі не цікаво, тебе щось не зацепило, а це може бути там зовнішність того, хто в кадрі. Зразу мінус. TikTok не моя мережа. Дочекайся, мінусів буде багато, ти на одному тормознувся. Це може бути текст, там пишуть плашки, ну, типу, вже посил, який перший, який отримує глядач. Якщо він зацепить, буде круто. Якісь актуальні теми і звуки. І в першу секунду ти маєш забрати глядача. Бажано тримати його далі. Тобто можна вкинути інтригу, тримати її до завершення і навіть в випадку з TikTok не закривати.